Слухаю. Хотів зробити у вас резерв. Будь ласка, з гарним видом. Ну, щоб на всередині. Що, вибачте, ви тут збираєтесь дивитись? Це ресторан? Він рівний. Клієнти не згарні. А я кажу, кривий. Спокійні. Тільки замовники. Кончені. А отак? У мене чоловік помер. Це ж чудово. Я кажу йому, тебе там чекають. Навіщо тобі пам'ятник? А вам? Де ви його такого розумного викупили? Ми взагалі-то на цвинтарі працюємо. А це наказ про призначення мене новим директором цвинтаря. Ага. Угу. Мабуть, не все там так безхмарно. Саша! Ти йобнувся! Ти що, боляти по ньому? Так я машинально! Знаєш, що буде далі? Не бійся нічого. І будь красивим. Ти просто сиш. Ти просто сикло. Мене вже нема. Думаєте, ви все знаєте про смерть? А вам подобається ваша робота? Привіт. Петрович, блядь. Це мій цвинтар. Ну і що? Давай! Хочете подивитись? Будь ласка. А цей, здається, ще живий, ні? Це портрет відомого астронавта, який загинув, захищаючи землю від астероїда.